персональний тренер Владислав Матейко, YouTube канал Влад Ідеал Спорт. Сьогодні розбиваю міф про середземноморську дієту. Всі адепти здорового харчування дуже зараз сильно рекламують, дуже сильно просовують оцю таку славнозвісну середземноморську дієту. Давайте ознайомимося, що ж входить, який перелік продуктів входить в цю середземноморську дієту. Основними продуктами вважаються такі: овочі, фрукти, бобові, цільнозернові, риба, оливкова олія, горіхи, насіння, птиця, мед, сухофрукти, вино, вода і трав'янисті напої. І серед середземноморських країн найбільша середня тривалість життя в Італії, а саме 84 роки. Але знаєте, що я хочу вам сказати? Насправді це не перше місце в Європі. Перше місце в Європі по тривалості життя займає Швейцарія. На 1 рік більше – 85 років. І знаєте, чим традиційно харчуються в Швейцарії? Ну, зовсім не так, як в цій описаній середземноморській дієті. Давайте ж ознайомимося, що ж їдять швейцарці, які живуть довше, ніж італійці, країна Середземномор'я. Основними продуктами є молочні – сир, йогурт, молоко, хліб, звертаю вашу увагу, хліб, картопля, м'ясо, а саме яловичина і свинина, шоколад, так, друзі, шоколад. Також з жирів – це вершкове масло і тваринні жири, випічка, молоко, з напоїв молоко, кава, вино. Як бачите, ніякої оливкової олії, ніякої риби. В основному це м'ясо, тваринні жири, випічка, солодке, шоколад. І живуть довше на 1 рік, чим в Італії, країні Середземномор'я, в якій найбільша тривалість життя. Ну, серед середземноморських країн. Тому, як бачите, це, на мою думку, дослідники просто описали в цій славнозвісній середземноморській дієті якісь ідеалізовані харчові звички. Ну, тобто овочі, риба, оливкова олія. Звичайно, нічого поганого в цих продуктах немає. Так, це продукти правильного харчування. Але, ну, як бачите, швейцарці харчуються, можна сказати, зовсім по-іншому, і тривалість життя там більше, ніж в Італії. А оця середземноморська дієта – це просто уявлення дослідників про здоровий спосіб життя. Ну, моя думка така. І знаєте, що я хочу вам сказати? Що більшість сучасних мешканців, ну, до прикладу, Італії, це я точно можу сказати, тому що я спілкувався з багатьма людьми, з наших заробітчан, які проживали довший час в Італії, і знаєте, що вони мені розказували? Що більшість сучасних мешканців Італії харчуються зовсім не так, як в цій середземноморській дієті. Знаєте, я спеціально занотував, що вони мені розказували, який, до прикладу, режим харчування в простого італійця, в переважній більшості простих італійців. Ну, зранку це, як правило, солодкі круасани з жирним кремом, з кавою і тому подібне. Ви зрозуміли, всякі тістечка такі. Одним словом, солодка випічка. На обід у них іде паста, ну, тобто макарони, італійські макарони, паста, а також м'ясне, може бути рибні страви якісь. Потім у них іде сієста, обов'язково вони сплять після обіду, тим більше там дуже жарко, наприклад, літом, і вони взагалі немає що там робити на вулиці в таку жару, вони всі сплять після обіду. Навіть і не літом також, в зимовий період також у них сієста. А після сієсти, в вечірній час, у них знов починається солодке, вино, і пізно-пізно ввечері це вони всі йдуть в піцерію, ну переважна більшість йде в піцерію, і там піца, вино, також солодке може бути на десерт. І, як ви бачите, ну, такий режим харчування, нічого спільного з широко розрекламованою середземноморською дієтою немає нічого спільного. І, не дивлячись на це, в Італії тривалість життя 84 роки, це, задумайтесь, по факту, 2-е місце в Європі після Швейцарії. І ще такий цікавий факт, щоб ви знали,
В Італії досить високий відсоток курців. Там курять приблизно 25% населення, навіть в Україні менше, в Україні 23,6% населення курців. І не дивлячись на це, друге місце по тривалості в життя в Європі. Не дивлячись на великий відсоток курців, не дивлячись на таку, скажімо так, не зовсім середземноморську дієту, яку нам описують дослідники, друге місце по тривалості життя в Європі. Ну, а в Швейцарії, як я вам вже розказав, там зовсім інший перелік продуктів. До речі, раді справедливості хочу сказати, що в Швейцарії набагато менший відсоток населення курить, здається, 15% там тільки курців. І знову ж таки, як бачите, до чого тут до сучасного режиму харчування сучасних італійців, оця от середземноморська дієта. Можливо, так колись і харчувалися в далеку давнину середземноморські країни. Ну, але зараз зовсім інше життя, зовсім по-іншому не харчуються. І не дивлячись на оце, на таку, скажімо так, не зовсім правильний перелік продуктів з точки зору здорового способу життя. Як бачите, Італія друге місце в Європі по середній тривалості життя. Я вам скажу ще раз свою думку, що саме основне це не є якісь там переліки продуктів, саме основне це ваш енергетичний баланс. Скільки ви калорій спожили, скільки ви калорій потратили. І це саме основне – енергетичний баланс. Якщо ви вписуєтесь по калоріях в свій енергетичний баланс, це вам замінить любі середземноморські дієти. А якщо ви вже вписуєтесь і хочете ще зробити більш ідеальним свій спосіб життя, так ви тоді повинні вже звернути увагу на перелік продуктів, які ви їсте. Наприклад, моя щоденна калорійність зараз становить 3500 кілокалорій, з яких 30% білок, а остальне ділиться між жирами і вуглеводами. Як який тиждень, бо я кожен тиждень собі прописую, міняю інший план харчування, складаю. І так, я їм дуже багато овочів, дуже багато фруктів, дуже багато крупи у мене, або якщо не крупа, то картопля. Рибу я не їм взагалі, м'яса досить багато, кисломолочні продукти, кисломолочний сир, кефір. Багато води я п'ю, спиртне я, правда, практично майже не вживаю. Ну і в мене кожен день іде якийсь невеличкий десертик, і цукерка, і печиво, і шматок торта якогось. Але це, так, я погоджуюсь, це дуже-дуже, відносно загального об'єму кілокалорій, це дуже мало. Але я вам ще раз хочу сказати, що саме основне – це скільки ви калорій споживаєте, ваш енергетичний баланс, скільки ви спожили, скільки ви потратили. Тому це моя така думка. Ну і наостанок, хто ще не знає, мені 55 років, ніякого старіння, ви зможете так само. До зустрічі.